Доброго дня! Сьогодні я буду готувати український капусняк, який колись мене навчила моя бабуся. Для цього треба м'ясо. М'ясо можна любе. Ну, я взяла із курочки. Кидаю. І кидаю пшено. І це воно буде варитися десь півчаса. Ще нам понадобиться картошка. Ми її теж ставимо окремо варити. І так, у нас пшено і м'ясо вже прокипіло. Далі кидаємо капусту. Капуста кисла, мелена на м'ясорубку. Добавляємо сюди. О, і хай далі кипить. Поки у нас капуснячок уже докипає, ми товчемо картошку. Добавляємо картошку маслечка. Перемішуємо. Ось і готово. Кидаємо картошечку сюди в каструлю. Де у нас капуснячок. Ось кинули картошку в капусняк. Перемішали. І потім кидаємо зажарочку. В зажарочці тут морква, цибулька і томатна паста. І ми викидаємо. Сюди перемішую. І минут 5 прокипить і буде готовий. От і готовий наш капуснячок. Смачного вам!